10 тисяч гарячих обідів для школярів щодня і усе це на одній кухні. В Бучі йде до завершення будівництва нового підприємства «Фабрика кухні», де готуватимуть їжу для учнів трьох громад Київщини – Бучанської, Бородянської та Немішаєвської. В рамках розпочатої ще до повномасштабного нападу РФ реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Колеги, ми бачили різні підходи до організації харчування, і кожен з директорів шкіл, з місцевих управлінців говорили про те, що є потреба доставляти їжу. Так? Тобто десь малокомплектний заклад, десь немає кухні, десь ця кухня замаленька. Фабрика кухня – це підприємство, окремі потужності, які готують їжу і шляхом охолодженої доставки доставляють їжу до великої кількості шкіл, до шкільних навчальних закладів. Будівля матиме площу понад 1800 квадратних метрів. Профінансував проєкт американський меценат Говард Баффет. За основу взяли проєкт фабрики кухні в німецькому Штутгарті. Ще одну таку фабрику мають збудувати на Харківщині. В кожній загальноосвітній школі залишається шкільна їдальня. Тільки ми її, звісно, осучаснимо, відремонтуємо, наситимо тим обладнанням, яке буде слугувати для підігріву, розігріву, оптимізація. Енергетичному плані ми фактично вже прораховуємо, що ми десь в три рази будемо менше сплачувати за спожиту електроенергію. Подивитися, як готуються до нового навчального року на Київщині і перейняти успішні кейси вже впроваджених змін у шкільному харчуванні, прибули голови ОВА та освітяни семи областей. Все у рамках партнерської зустрічі за участі Офісу першої леді, Офісу президента Київської ОВА, МОНУ та МОЗу. Адже за імплементацію реформ відповідає влада на місцях. Закупили нове обладнання на 135 шкіл. Ми розпочали навчати майбутніх кухарів. Щодень 58 шкіл підключені до Всесвітньої продовольчої програми ООН. Вона передбачає, що з 1 по 4 клас учні харчуються безкоштовно. І всі школи, які існують на сьогоднішній день, це 638 шкіл, підключені до цієї реформи. Проєкт, який йде з 2020 року, не зупинений навіть зараз, у 2023 році. Однією рукою ми відновлювали, другою рукою намагались запустити навчальний рік. Тим не менш, саме тут, в Бучі, відбувається вже будівництво. Ярина Марків, Євгеній Камінський, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.